вітаю новини Львова. Останній день першого місяця весни уже минає. Які ж події проводжали 31 березня, розповімо вам далі у випуску. За 10 років жодної державної школи. У Львові новобудови ростуть, як гриби, після дощу, а про навчальні заклади чиновники забули. Львівські підприємці пропонують змінити правила встановлення літніх майданчиків. Вони просять, аби місто дозволило роботу терас протягом цілого року. Не я б'ю, шутка б'є. Віднині за тиждень буде Великдень. Вірян готуються до вербної неділі. На Львівщині викрили наркопритон. Чоловік організував збут заборонених речовин в орендованому приміщенні. Там він також схиляв неповнолітніх дітей вживати наркотики. При обшуку там виявили пакети із амфетаміном, шприц із невідомою речовиною, канабіс та речі для фасування і збуту заборонених препаратів. Уся незаконна діяльність здійснювалася у Сокальському районі. Наркоторговець наразі перебуває під вартою. Йому світить до 10 років перебування за ґратами. Не розминулися тролейбус і маршрутка. На перетині вулиць Зелена та Луганська трапилося ДТП за участі громадського транспорту. В аварії постраждало 7 людей. Усі вони госпіталізовані. Ймовірна причина ДТП – недотримання безпечної дистанції між транспортними засобами під час руху. Тому рогатий врізався у жовтеньку. На кордоні із Польщею правоохоронці завадили незаконному ввезенню двох автомобілів. А Opel Vectra та Volkswagen Passat під кермуванням громадян України. Водії надали документи на тимчасове користування автівки. Проте під час перевірки виникла підозра щодо легальності документів. І згодом виявилося, що вони підроблені. За цим фактом склали протокол, а автомобілі вилучили. Над ратушею замайорить синьо-жовтий стяг. У Львові відзначають 28-му річницю підняття нашого прапору над міськрадою. Почесну місію узвищення символу України виконають депутати попередніх скликань та учні львівських шкіл. Також гостем святкового дійства стануть свідки подій 1990 року. Хто кого? Львівські підприємці пропонують змінити правила встановлення літніх майданчиків. Вони просять, аби місто дозволило роботу терас протягом цілого року. У новій програмі регулювання літніх зон вони передбачили три нововведення. Що пропонують ресторатори та чи погодиться міська рада, розкажуть наші журналісти. Згадаємо теплі вечори у центрі Львова. Куди не глянь, відкриті тераси. І кожен заклад намагається зробити свій відпочинковий майданчик особливим. Уже з 1 квітня стартує новий літній сезон для рестораторів, але підприємці розмірковують не тільки над дизайном ділянки, а ще переймаються паперовою тяганиною. Бо щоб встановити терасу, потрібно пройти 9 кіл бюрократії. Процедура включає в себе два етапи. Перший етап – це видача архітектурно-художніх вимог. Другий етап – це погодження проєкту літнього майданчика та видача паспорту прив'язки літнього паспорту літнього майданчика, який скеровується в управління комунальної власності для укладання договору. Підприємці скаржаться, що процес оформлення документів триває надто довго, адже вони повинні отримати чимало довідок з різноманітних інстанцій, які, на їхню думку, жодного стосунку до встановлення літніх майданчиків не мають. Тому бізнесмени пропонують чиновникам змінити правила встановлення терас. Простити процедуру документальної подачі документів. Хочуть запровадити все сезонність. Не знаю, затвердять чи не затвердять. Зі сторони підприємців хотілося б, щоб подовжилися ці терміни. Однозначно забрати корупційну складову – це привести в електронний вид подачі документів. Ресторатори також хочуть запровадити декларативний спосіб оформлення дозволів на розташування майданчиків. Тобто підприємець реєструє відповідну електронну декларацію, до неї прикріплює усі необхідні документи та очікує на затвердження відповідним органом. Але в міській раді кажуть, це суперечить закону. Згідно Земельного кодексу, для укладання сервітутної угоди необхідно виносити питання на розгляд сесії міської ради, що в свою чергу не спростить. Тобто тут десь є нерозуміння трошки земельного законодавства. Відтак посадовці на такі пропозиції погоджуватися не хочуть. Рестораторам залишається збирати десятки довідок і сподіватися, що рано чи пізно їх таки почують. І це в той час, як інші міста уже давно вирішують питання облаштування терас в електронному режимі. Адже це значно швидше, і так чиновник точно не зможе натякнути на хабар. Підприємці, які вже працюють не один рік в цій сфері, розуміють, що тільки одним документом, який вони заповнять, це не обходиться. Однозначно. Вони, можливо, запровадять трошки жорсткі умови, але люди, які працюють в цій сфері, готові виконувати ці жорсткі умови. Просто зробіть їх прозорими і чіткими, будь ласка.
Цьогоріч підприємцям і владі домовитись не вдалось. Посадовці кажуть, літній сезон уже ось-ось розпочнеться, тому детальніше розглянуть усі пропозиції, хіба що наступного року. Юлія Янішевська, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Великдень обійдеться у копійчину. Цьогоріч святковий кошик значно здорожчає. Вартість продуктового набору зросте приблизно на 25%. Найбільше богаманцю українських родин вдарить м'ясна продукція. Зокрема, на добру ковбасу, шпондер, шинку та сиров'ялені вироби ціна коливатиметься від 140 до 400 гривень за кілограм. Сири ж вартуватимуть приблизно 60-80 гривень. А от за головний атрибут паску доведеться викласти від 25 гривень. Якщо ж хочете домашнього великоднього святкового хліба, не шкодуйте 200 гривень. Цьогоріч на 20 гривень здорожчав і хрін. Тепер він коштує близько 30 гривень. Мінімальна ж вартість великоднього кошику складатиме щонайменше близько 350 гривень. Це із урахуванням невеликої пасхи – п'ятірки яєць, масла, сиру, м'ясних виробів та зелені. Стимулювати до роботи. Львівелектротранс намагається вирішити проблеми із браком водіїв. Для цього вони хочуть впровадити додаткові премії, які виділятимуть шоферам та, зокрема, і новачкам. Про суми і методи мотивації знає Наталя Галецька. Робітників не вистачає, тож слід підвищувати зарплатню. Саме таку систему мотивації невдовзі впровадять у Львівелектротрансі. Загалом, що у комунальному підприємстві працює понад 300 водіїв, середній вік яких більше 53 років. Ще близько 100 керманичів – пенсіонери, і лише невеликий відсоток шоферів – це молоді люди. Теодор вже 3 роки керує трамваєм. Він запевняє, доводиться не тільки слідкувати за колією та іншим транспортом на дорозі, але й продавати квитки та слідкувати за порядком у транспорті. Тому за цю роботу хоче отримувати більше коштів. Здається, 160 чимось годин. Тобто норма за лютий була. Ну, тобто свою норму години я набрав. Отримав я, здається, 6,5 тисяч. А от на думку досвідченого водія трамвая Лідії Филипчук, причин, через які молодь не хоче йти працювати шофером в електротранспорті, є декілька. Зокрема, жахливий стан рухомих складів та стресові умови. Разом з тим, дається в знаки подвійне навантаження на працівника і мізерна зарплатня. Якщо 8-9 нарахує, значить 7 до 2 тисяч податків ми платимо. Це маленька, тому що у нас інфляція з'їла. Я рахую, повинні чистими вже бути до 13. Тим більше ми 2 посади виконуємо. Мінімальна заробітна плата керманича у Львівелектротрансі – 5 тисяч гривень. Такі суми отримують водії-новачки. Та все залежить як від відпрацьованих годин, так і від виконаної роботи. До прикладу, шофери зі стажем вже отримують від 7 тисяч гривень. У комунальному підприємстві скаржаться, не вистачає не лише водіїв, але й учнів у їхні школи. Якщо ми зараз створимо можливість 7 тисяч на руки отримувати водію 3-го класу, тобто після школи навчання він може прийти зразу отримувати мінімально 7 тисяч на руки. По зростанню 8500 другий клас і 10 тисяч гривень на руки – це водій 1-го класу. Ми бачимо, що це має позитивно вплинути на потік бажаючих навчатися в школі водія. Впровадити таку фінансову мотивацію обіцяють вже найближчим часом. Втім, точну дату нововведень поки що не називають. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, «Правда тут». На навчання без медкарток. Школярам та дошкільнятам для вступу в освітні заклади достатньо буде лише надати довідку від педіатра або ж сімейного лікаря про відсутність хвороб, а також картку профілактичних щеплень, де зазначатимуть усі вакцинації, ревакцинації. Таке рішення прийняли у Міністерстві охорони здоров'я, адже медична картка дитини мусить зберігатися лише у медзакладі відповідно до закону про право на медичну таємницю. Село, що провалюється під землю. На Львівщині населений пункт Мервичі може піти під ґрунт. Якщо тут розпочнуть розробку родовища глин-сировини, поверхня землі у цій місцевості може просто не витримати. Поки чиновники бездіють, місцеві жителі залишаються в небезпеці. І вже вкотре змушені відстоювати своє село, аби врятуватись від загибелі. Мервичі, 20 кілометрів від Львова. Це село будь-якої секунди може піти під землю разом з будинками та мешканцями. Тут під ґрунтом касторові печери і навіть ціле підземне озеро. Геологи попереджають, втручатися в надра землі у цій місцевості небезпечно. Розробка родовищ глиняної сировини може спричинити катастрофу. Більше того, тут не можна не лише видобувати, а й навіть будувати, скаржаться жителі. Саме село розташовано на білій такій камінчиках.
Якщо тільки забирається глина з того боку, чи з того боку, що з Мервич, ми повземо. І то наявно можна подивитися, от там з тої сторони за цвинтаром, там наявно от дощі були і кущі почали сповзати. Віра пригадує, в дитинстві родичі їй розповідали, що ось тут, на цьому місці, стояла церква. На зелені свята, як завжди, віряни прийшли до храму. І тут трапилася біда. Святиня провалилась під землю разом з людьми. І такі моторошні історії з провалям ґрунту траплялись в селі неодноразово. В липні 13-го року спеціалісти Львівської розвідної експедиції була обстежена ділянка карстового провалу в селі Мервичі. Карстовий провал утворився на вулиці Робітничі, за церквою, на проїжджій частині дороги Жовкове, Куликів, Мокротин, Сулимів. Вже тоді геологи забили на сполох. Такі випадки вкотре довели, ритися в цьому ґрунті не варто. Це свідчить, що все ж таки провалля є там. Є провалля, так. Так. І може бути загроза для мешканців, правильно? Ну, звичайно. А підприємець товариства «Завируха» вперто намірився тут видобувати глину. Місцеві бідкаються. Внаслідок таких робіт вони просто загинуть. А місцева влада переконує, то все фантастика. Висновки геологів посадовці чомусь ігнорують. Було висловлено, що село є проти того, проти кар'єру. Називають різні причини. Багато є причин, які, як на мою думку, просто нафантазовані. Ба більше, місцева влада вже давно підписала смертний вирок населенню Мервичів. Чиновники тишком-нишком поставили свої автографи на дозвільних документах на розробку родовища підприємцем Ігорем Заверухою. А думку людей навіть не спитали. Ще у 2007 році було Куликівською селищною радою розпочато надання дозволів на виготовлення відповідної документації для того, щоб таке родовище мало місце. Надати контакти підприємцям місцеві чиновники не спромоглися. Мовляв, чудом пропали безвісти. У нас в країні тут дуже просто. Маєш гроші, робиш все. Як ми вже одноразово переконалися, що дана глина, вона має йти за границю. Є різні відповіді, чи то на Італію, чи то на Францію, але за рахунок грошей. У 2011 році громада офіційно виступила проти видобувальних робіт на родовищі. Але і тоді чиновники думкою людей знехтували. Ідемо за поясненнями до Куликівської селищної ради. Втім, тепер тут від усіх своїх рішень посадовці відхрещуються. А от не знаєте, чому ви не підтримали громаду? А чого не підтримали громаду? Що ми щось підписали чи що? Тому так підписали. Прошу, не встрівайте, Наталія Іванівна, ви ж своє все сказали. Лілія Миронівна, я хочу вам зазначити про те, ви собі зазначте. Звернення перше до вас було не в 2015 році, а в 2011 році. І є підпис і був у нас у 11 році, був пан Заверуха приїжджав, ми були з громадою робили, збирали збори. Я хочу сказати, що ви потім після того щось підписали? Так, чому в 2014 році підписані документи? А ось вам ще один нонсенс. Яким чином тоді він отримав дозвільні документи? Ну, звідки я знаю. Він розробляв дозвола на видобування глини, тож все Київ погоджував. В департаменті екології Львівської облдержадміністрації із себе відповідальність теж скидають. Мовляв, це справа рук місцевої влади. Дозвіл на користування надрами видає Держгеонадра України. І в обов'язковому випадку потрібно погодження місцевої ради, районної ради. В випадку по Мервичах це тільки місцева і районна рада. Ваші звернення до чиновників, до влади, яка їхня відповідь була? А жодної з 10-го року. Прокуратура, сільська рада, обласна рада, районна рада, надзвичайні служби надзвичайних ситуацій і ніякої реакції. Всі лапки зложили і кажуть, а то не ми, то не наші проблеми. Та говорить, та вже померла, що написала, а та говорить, а я підписала, бо вона підписала. То чому ж дотепер область не втрутилася і не попередила цю ситуацію? Як завжди виправдовуються, а путнього сказати нічого так і не можуть. І вже традиційно годують обіцянками. Якщо є порушення, то будь-який мешканець, а тим паче представник органів влади чи представник засобів масової інформації може подати публічну заяву в органи правопорядку і вони зобов'язані в законом встановлений термін провести перевірку. Якщо така заява буде, то правоохоронні органи зобов'язані перевірити предметність і підставовість надання будь-яких дозволів.
Та губернатор чи то забув, чи то не знав, що заяву про злочин селяни написали ще у 2015 році. По цій справі відкрили кримінальне провадження. Однак все як в лету кануло. У поліції відхрещуються. Помінялось керівництво, нове начальство мало що про це знає. Як правоохоронці, так і влада махнули на все рукою. І як завжди, допоки вони байдикують, люди залишаються в небезпеці. Як то кажуть, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. І допоки не станеться трагедія, як маємо із Грибовицьким сміттєзвалищем, доти чиновники і вусом не поведуть. Однак потім виправляти ситуацію буде пізно. Іванна Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Великоднє свято на носі, тому як годиться для гарних господарів, місто поволі доводять до ладу після зимової сплячки. Фарбують усі турнікети, миють вікна магазинів та закладів, навіть у суботу вийшли на толоку. На прибиральні одного із мікрорайонів Львова побували й мої колеги. За тиждень Великдень, відтак місто ретельно готують до свята. Прибирають парки та оновлюють житлові зони. До толоки долучились мешканці та вихованці дитячого футбольного клубу «Знесіння». Кажуть, для них це не разова акція, а вже щорічна традиція. Будемо робити, от мусор зібрати тут люди трошки на. Це сніг зійшов, це все повилазило, щоб було гарно, приємно займатися дітям. Помогти збирати сміття, щоб країна була менше забруднена. Без роботи не залишився ніхто. Одні загрібають непотріб, інші виносять сміття. Спільними зусиллями львів'яни також висадили близько десятка дерев та пофарбували паркан. Кожного року проходить кампанія «З нами місто розквітає», де прибираються парки, сквери, вулиці, висаджуються нові зелені насадження. Тобто це така традиція в Україні від бабусь до Великодня прибирати на дворі, в хаті, всюди. Ми обирали локацію відповідно до інтересів цієї футбольної команди, релігійної громади. І вирішили, що тут би було найлогічніше, оскільки після Великодніх свят всі інші парки будуть прибиратися іншими учасниками. Нагадаємо, днем раніше у місті організували загальну міську толоку. Тоді облагородили 29 парків. Масові причепурення міста відбуватимуться також і після свята, оскільки погода не давала змоги людям вийти на прибирання раніше. Після Великодні прибирання відбудуться у всіх зелених зонах міста. Також у намірах організаторів спланувати окремі акції з висадки дерев та відновити фруктові сади поблизу шкіл. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Гуцульський світ у Галицькому домі. 24 картини із гуцульськими мотивами, лики святих та Діви Марії, доповнені індійськими акцентами, зокрема портретом Махатми Ганді. У домі Франка відкрили персональну виставку робіт самобутньої художниці – «Параски, плитки, горецвіт». Жінку прозвали Гомером Гуцульщини, адже художниця має хист не лише до пензля, а й до пера. Вона вже відчула себе і письменницею, казкаркою, етнографом та народним філософом. Індійськими мотивами художниця захопилася під час свого заслання, яке вона відбувала спочатку в Сибірі, а потім і в Казахстані. Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень буде Великдень. Уже завтра ці слова лунатимуть звідусіль. Адже віряни святкуватимуть вербну неділю. Що ж символізує вербна гілка і які традиції вшановують у цей день, дізнавалися наші журналісти. Цей день Ісус входить в Єрусалим. Під його ноги стелять пальмові гілки. Сьогодні йому співають «Осанна», а вже завтра кричатимуть розіпни. «Осанна! Осанна! Ісус! Ісус! Осанна!» Від вербної неділі починається останній страсний тиждень посту. В цей час варто не грішити ані тілом, ані душею. Оця зрада, оця зневага, оце пониження, тортура, розп'яття. Отже, бачимо, яка наче є нестабільна людська природа. Сьогодні так, а завтра так. Віряни несуть до храму освячувати вербові гілки. Злегка б'ють ними один одного та приповідають: «Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень буде Великдень». Маленька Марічка зазвичай прикрашає вербу сама. Для неї це справжня розвага. Гілки буду просто прикрашати квітами. Іван продає вербу щороку тут під церквою. Коштує штука 10 гривень. Чоловік каже, свою батьку кольоровими квітками не прикрашає. І такий зелений груш там, що росте. І все, просто в'яжу букет і продаю. А що означає той зелений? Чому ви саме його додаєте? Тому що так, як я дивився екстрасенсів, вони казали, що грушпан, саме грушпан додає якоїсь позитивної енергетики. Ой, тому ми його так додаємо. Оля каже, вербова гілка для їхньої родини – особливий оберіг. Лозину приносить додому та ставить біля ікони. Я сама народилася в селі, і для нас верба –
притягувала дощ. От коли була посуха, і люди дуже хвилювалися, що врожаю не буде, кидали вербову гілочку на воду і падав дощ. Вербовою лозою господарі вперше навесні виганяли на пасовисько худобу, аби всяка нечисть до тварин не вчепилася. У християнстві символізує пальмові гілки, які кидали Ісусові під ноги, та нагадує, що життя воскресає. Однак ті, хто вірить в народні прикмети, пробують навіть їсти вербові бруньки, аби бути здоровими. Дівчата у цю неділю не наважуються розчісувати волосся, щоб не накликати на себе біду. А господині ставлять на стіл тільки скромну їжу. Оксана Павлишина, Іван Нагалайко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Ось таке завершення нашого випуску. Ви ж слідкуйте за нашим ефіром, адже попереду на вас чекає ще багато новин від моїх колег. Я ж із вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі.